Я радий вітати телеглядачів Чернівецького променю, радіослухачів Буковинської хвилі. Сьогодні ми поговоримо про наступне. Мистецтво навчання є мистецтво пробуджувати в юних душах допитливість, а потім задовольняти її. Сьогодні вчаться не тільки діти в школі, а й політики вчаться, щоб правильно будувати нашу країну, а то живемо, що змінюємо, а зміни відбуваються дуже повільно. Сьогодні ми поговоримо про освіту, а саме про освіту для дорослих з нашим постійним гостем, кандидатом історичних наук, доцентом Сергієм Михайловичем Гакманом. Сергій Михайлович, доброго дня. Доброго дня. Дякую, що сьогодні завітали. Ну, наскільки я розумію, ви відкрили університет нещодавно якийсь, так, для дорослих? Так, це проєкт саме називається «Відкритий університет для дорослих». Він відкрився минулого року. Відкритий був він в рамках одного проєкту благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи» спільно з Чернівецькою обласною науковою універсальною бібліотекою імені Михайла Івасюка. І за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. Це відбувалося в рамках більшого проєкту, який відбувався по всій Україні. Замінимо мури відчиненими вікнами. Цей проєкт здійснював DVV International або Асоціація вільних університетів Німеччини разом з громадською науково-дослідною громадською організацією «Інтеграція та розвиток». І цього року ми продовжуємо цей проєкт, але цього року великий проєкт вже задіян також задіяла і Республіку Молдову. Зараз проєкт називається «Громада, що навчається, трансформація конфліктів в Україні та Молдові через активну громадську участь». І в рамках цього проєкту знов діє університет для дорослих. От якраз цими днями ми завершили другий рік навчання у відкритому університеті для дорослих. По великому рахунку, це не зовсім університет в тому класичному варіанті, в якому люди вступають після закінчення школи, навчаються 5-6 років, після цього отримують певний диплом. Це своєрідна форма навчання впродовж всього життя для людей, незалежно від того, якого вони віку, якої вони професії, навіть якого рівня освіти. І це просто дає можливість дорослим людям отримувати нові знання, тих, що вони не встигли отримати, або отримати певні знання, які просто вони весь час хотіли би вивчити, але в них не було на це часу, або не було натхнення. І тут якраз ми намагалися поєднати ці речі. І політикам сьогодні також треба вчитись, працівникам органів влади, тому що людина, яка мала якісь певний фах, вона приходить до влади, вона думає, що вона може керувати, так? От необхідність освіти сьогодні для працівників органів влади, от про це, будь ласка. Якщо говорити про освіту органів влади, якраз от в Чернівцях цим займається Чернівецький регіональний центр перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ та організацій. Саме цей центр на сьогоднішній день він займається процесом підвищення кваліфікації осіб, які займають певні посади або на державній службі, або в органах місцевого самоврядування. Адже не секрет, що незалежно від того, коли закінчила та чи інша людина той чи інший вищий навчальний заклад, так стається, що через якихось 4-5 років ці знання вже стають менш актуальними, їх треба постійно актуалізувати. Я вже не кажу про те, що люди до влади приходять різними шляхами, і більшість з них немає жодної освіти, яка була пов'язана з органами влади. То в такому випадку, принаймні, у нас не випадково в цьому центрі є різний напрямок навчання. Тобто є так звана професійна програма, це для тих, хто навчається вперше, в якому ми даємо основи того, що таке держава, що таке державні інституції, що таке управління, що таке державне управління, що таке органи місцевого самоврядування і певні технології, яким чином можна управляти, бо, в принципі, іноді люди потрапляють туди внаслідок того, що
що до них виявили довіру, наприклад, або односельці, або представники того чи іншого міста, обравши його, або коли його беруть на посаду в органах державної влади, до них виявили довіру, мабуть, ця конкурсна комісія, яка виявила, що він має більш потенціал для здійснення тих чи інших управлінських рішень і так далі. Але все рівно його треба вчити безпосередньо тому, що він має робити. І саме цим ми займаємось. Це відбувається, ну, наприклад, якщо говорити про наш центр, то в рік ми навчаємо приблизно більше 1000-1200 осіб. Це різні форми навчання, починаючи від тих, які приходять до нас на 2 тижні на курси. Крім того, ми проводимо в різних організаціях так звані постійно діючі семінари, коли береться певна тематика, ну, наприклад, європейська інтеграція. І читається їм 36 годин прямо на робочому місці впродовж, там, ну, я не знаю, там 3-4 місяців, ну, в залежності від того, яким чином ми домовимося як з ними, так і з відповідними лекторами, які мають у них викладати ці дисципліни. Ну і короткотермінові семінари, які ми, як правило, проводимо безпосередньо в районах, коли відбуваються певні зміни, прийняті нові законодавчі акти, прийняті нові якась концепція діяльності і так далі. І треба доводити їх до відома. В такому випадку виїжджає відповідна група в район, їх там збирають і проводиться відповідне навчання. От бачите, таку ремарочку хочу вставити. Навіть Святослав Вакарчук сьогодні вчиться в Стенфордському університеті, причому, як він каже, не для того, щоб стати президентом. А ми бачимо, що сьогодні політика не демонструє такого стратегічного мислення, є тільки обіцянки. Наприклад, для того, щоб конструкція будь-яка стояла на ногах нормально, потрібно 3 точки опори. Для європейської держави є таких 3 опори. Це верховенство права, якісний державний апарат та демократія. Тобто підзвітність політиків виборцям, так? В Україні верховенство права та державний апарат прогнили наскрізь. Сьогодні державна конструкція тримається на одній лише колонії, на демократичній колонії. Вибачте, що я таку ремарочку вставив. Ви велику справу робите, що ви навчаєте людей, тим більше тих, хто працює у владі. Безумовно, що ми не можемо перестрибати через певні історичні етапи розвитку того чи іншого суспільства. Хоча більшовики казали, що ми можемо перестрибнути через капіталізм, можемо перестрибнути хтось взагалі через феодалізм, так, одразу і так далі, до соціалізму і так далі. Насправді, як виявилося, що це не відбувається. Єдине, що ми можемо зробити, ми можемо пройти швидше той чи інший шлях, ми можемо завдяки певним зусиллям або можемо пройти його більш коректно. Але це залежить абсолютно від всіх гравців. Це залежить від органів влади, і це залежить від населення. Бо від населення залежить те, кого вони приводять до влади, від населення залежить те, кого вони підтримують під час тих чи інших виборів, і врешті-решт, чи користується ця влада певною підтримкою, тоді їхня політика є ефективною, або вони навпаки не користуються підтримкою, і в такому випадку будь-яка політика, яка, якщо вона не користується певною підтримкою, вона не ефективною. З іншого боку, якщо говорити про тих же самих представників органів влади, дуже велике значення має те, яка концепція тих чи інших кроків, які вони збираються робити, угу, наскільки вони продумані. І другий момент, те, що у нас відсутні в нашій державі, на жаль, відсутність комунікації влади з громадою. Тобто будь-які кроки, якщо ти перед тим пояснив населенню, то ти маєш можливість отримувати певну підтримку від населення, в такому випадку в тебе є більше шансів на успішність тих чи інших речей. Бо не секрет, що іноді доводиться приймати як рішення, яке користується великою популярністю, так і непопулярні рішення. Але перш ніж прийняти особливо непопулярні рішення, їх треба дуже чітко і неоднократно пояснювати населенню для того, щоб вони були морально готові для того, щоб підтримати навіть непопулярні рішення. Ми дуже звикли, на жаль, ми всі родом з минулого і звикли іноді ставити наше населення перед фактом. Ми отак вирішили, і це ваше завдання просто виконувати, забуваючи про те, що справжнім хазяїном будь-якої країни є народ, а органи влади є лише ті службовці, які мають виконувати волю народу. Чи існує сьогодні в Україні гендерна рівність і хто насправді управляє світом?
Ну, якщо говорити про гендерну рівність, ми до цього прагнемо. В нашій країні, хоча вона ще не є розвинутою європейською державою, просто відповідно до гендерної рівності, у нас все ж таки ситуація краще, ніж в інших країнах, які одночасно з нами починали цей шлях. Можливо, через певні традиції України, бо, в принципі, жінка в Україні, враховуючи те, що чоловіки уходили або на Січ, або кудись, і жінка управляла всім, і дітьми, і господарством, і чим завгодно, можливо, через те, у нас жінка готова бути абсолютно рівною, вона готова бути абсолютно відповідальною, більш того, вона іноді більш відповідальна, ніж чоловіки, і вона, можливо, навіть може прийняти певні управлінські рішення краще, ніж чоловіки. Єдине, що якщо подивитися на, наприклад, державний апарат, ми бачимо біля 70% в цьому державному апараті працівників – це жінки. Але коли ми подивимось керівний склад цього апарату, то там переважна більшість чоловіків. Це все ж таки у нас ще не подоланий оцей менталітет відносно того, що керівники мають бути обов'язково чоловіками. Жінки повинні не тільки борщі варити, так? Вони можуть брати таку ж участь, як і чоловік в побудові нашої держави. Курс розвитку навичок критичного мислення, наскільки я знаю, у вас такий є курс. Про що саме цей курс і як можна людину навчити мислити критично? Ну, справа в тому, що дійсно ми повертаємось знов до навчання просто дорослих, звичайних людей. І в рамках відкритого університету для дорослих у нас був спеціальний курс критичного мислення. На сьогоднішній день ми маємо велику кількість інформації. Вона є дуже різною. І людину треба навчити, яку інформацію, до якої інформації треба підходити, з яким рівнем довіри. Крім того, є велика кількість фейкової інформації, яка проходить через засоби масової інформації, через інтернет, і людина має бути також і до цього готова. Ще не секрет, ще інший момент. На сьогоднішній день Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, і ця війна великою мірою є інформаційною. Тобто, по великому рахунку, нам спеціально закидують ті чи інші речі, які спрямовані на недовіру щодо майбутнього нашої держави, на недовіру іноді щодо керівництва держави, іноді щодо того, чи правильним ми курсом ідемо, чи потрібна нам європейська інтеграція, що нам виявляється, відповідно до цих інформацій, ми єдине, де ми можемо бути щасливими тільки з Росією, навіть в складі Росії і так далі, і тому подібне. І це лунає, безумовно, через різного роду, починаючи від звичайних політичних передач і закінчуючи художніми фільмами, в яких нібито підсвідомо нам намагаються нав'язати ті чи інші речі. Людина має бути до цього готова. І просто треба навчити хоча б перші елементарні речі, як відрізнити справжню брехню від чогось іншого, але враховуючи те, що у нас зараз хтось нас слухає, принаймні намагайтеся шукати інформацію з інших джерел, які походять з інших країн, і це один з перших кроків, які убережуть вас від того, щоб ви просто не стали жертвами тої чи іншої інформації, чи того чи іншого інформаційного всплеску, який має бути на будь-яких телерадіоканалах. Як ще можна себе захистити від стороннього впливу ідеологічного, там різного і так далі? Ну, безумовно, найбільш потужні – це є навчання. Навчання того, наприклад, найкращий спосіб для того, щоб людині не вішали локшину на вуха, це є його рівень освіти. Його рівень освіти, в тому числі політичної освіти. От ви сьогодні привели приклад Вакарчука. Безумовно, що людина, яка знає, як може функціонувати той чи інший державний апарат, як функціонують ті чи інші політичні партії, яким чином, що є ознаками демократії, що є ознаками недемократії і так далі, то, безумовно, коли навіть ця людина після цього слухає тих чи інших політиків, які виходять з певними популістичними гаслами, то вони одразу знають, вибачте, але ж з точки зору реальності це абсолютно нереально, або це може привести до діаметрально протилежного результату. Адже, наприклад, на
навіть всі наші люди розуміють, що таке, коли він захворів, він не намагається спитати у того лікаря, який йому краще скаже, що головне, ти мені заплати гроші і будеш щасливий, а намагається з'ясувати, хто ж є найкращий спеціаліст в цій галузі, і отримати все ж таки якийсь такий серйозний аналіз того, що треба робити покроково. Приблизно те ж саме відбувається так. І ще один такий момент. Не можна шукати простих рішень на складні речі. Їх не буває. Будь-які складні проблеми, вони потребують дуже серйозної проробки і дуже великих зусиль для їх подолання. І в тому числі зусиль, в тому числі і від населення. Тому подумати про те, якщо хтось каже, що тільки ви, головне, що ви нас підтримували і завтра ви будете щасливими, але при тому працювати не треба, не вірте. Якщо вам хтось скаже, що треба працювати для цього, і дуже серйозно, і скаже, яку саме програму треба здійснювати для цього, то тоді ми можемо говорити про те, що це може бути більш реально. Я думаю, що і мистецтво, і творчість також впливає на людину і на наш розвиток в подальшому. У вас є такий курс розвитку творчого мислення. Кажуть, в принципі, талант або є, або його немає. От навички в сфері креативного мислення також. Розкажіть про це трошки. Ну, взагалі, моя думка полягає в тому, що більшість людей, вони взагалі талановиті. Просто є люди, чий талант не був розкритий вчасно. Не був розкритий в дитинстві, але він може бути розкритий набагато пізніше. Я, наприклад, знаю своїх друзів, які є дуже хорошими лікарями, які вже після 50 років почали малювати. Виявилося, що і більш того, вони вже стали художниками. Да, вони не кинули свою професію, вони працюють лікарями, але у вільний від роботи час вони малюють. Причому їх, що дивно, що їх картини навіть купляють. Тобто вони дійсно виявилися талановитими. Але іноді надзвичайно важливо надати цей перший поштовх, щоб людина просто змогла вийти за межі свого цих стереотипів, що вона дати їй можливість сказати, що вона реально може щось зробити, що вона може зробити щось по-іншому, не копіюючи когось, а проявляючи себе саме так, як вона бачить цей світ, так, як вона думає висказати свою думку саме таким чином. І, до речі, ця творчість, вона допомагає у всіх галузях після цього, незалежно від того, в якій галузі людина працює. Бо коли людина має певне творче мислення, вона все рівно знайде кращі алгоритми виконання іноді такої роботи, яка здається на перший погляд абсолютно рутиною. А що для мене, наприклад, тут проблематичне, те, що людина може мати завищену свою самооцінку, а може мати занижену самооцінку. Вона потенційно, творчо може бути і всередині десь розвинена, але в неї занижена самооцінка, і вона впевнена чомусь, і бо так говорить, що ну я б не змогла чи не зміг то чи інше зробити, а потенціал є. Як таким людям бути? Ну, ми знаємо, дійсно, ми знаємо багатьох людей, які пишуть, наприклад, там вірші, причому, коли подивишся ці вірші, там покажуть тобі по дуже-дуже великому секрету, покажуть тобі ці вірші, і ти бачиш, що ці вірші, вони їх треба публікувати, їх треба знайомити десятки людей, бо вони дійсно, вони дуже хороші. А іноді ми бачимо навіть у відомих поетів, коли ми бачимо, що або людина зовсім не утруджувала себе, коли писала це, або вона вже вирішила, що вона вже відома, вона може писати як завгодно, тобто за якістю можна не слідкувати. Але з іншого боку, справа в тому, що людині, незалежно в чому, треба дати, от особливо цій невпевненій людині, треба дати іноді навіть просте завдання, але в якому вона може проявити творчість. А потім вона звикне до прояви цієї творчості, і після цього, можливо, вона буде проявляти цю творчість і в більш складних речах. Треба в деяких випадках просто людину треба, можливо, психологічно на неї вплинути, щоб вона дійсно, вона є розумною, вона є талановитою. Просто і треба подолати оцей внутрішній стереотип. Напевно, коли з дитинства людині кажуть, що ти такий сякий, ти це не вмієш, ти це робиш не так, то потихеньку у неї цей стереотип з'являється, так? От такого свого заниженого трошки. Він думає, отака, треба людину інколи похвалити, сказати, молодець, оце ти правильно зробив, це ти добре зробив. А у вас ще є навіть курс румунської мови, такий початковий, наскільки знаю. Розкажіть, для кого цей курс? Цей курс для осіб, які хочуть вивчити румунську мову, бо у нас, як правило, румунську мову вивчають або особи, які
народилися в румуномовних сім'ях, і вони після цього йдуть в відповідні школи, або вивчають ті, що хочуть отримати відповідний паспорт. Ну, ми не будемо зараз про це говорити, але є ж певна кількість людей, які хочуть вивчити для того, щоб читати якісь твори цією мовою, подивитися певний фільм, сходити на певний концерт і не відчувати в тому, що ти там абсолютно нічого не розумієш. Врешті-решт, наприклад, я ніколи не вивчав українську мову, але коли я почав її застосовувати, то мені на базарі ті чи інші бабки продавали на 5% дешевше, коли я говорив їхньою мовою, навіть з певними проблемами, чи це в акценті і так далі, але вони відчували, що я хочу говорити їхньою мовою, вони до мене ставилися краще. Те ж саме, мабуть, і відносно румунської мови, якщо хтось заговорить зі своїми сусідами його рідною мовою, то безумовно це покращить їх відносини. Я би дуже хотів володіти румунською мовою так, як ви володієте українською сьогодні, між іншим. Дякую. Це моя особиста думка. Чи отримує ваша громадська організація якихось грантові кошти, мабуть, так? Громадські організації, певно, отримують, тому що ви ж залучаєте для своїх лекцій, для навчання в вашому університеті, певні кошти якісь, на якісь кошти існують. Як це відбувається? І... Тобто, да, існують гранти, але не можна уявити собі на хвилиночку, що це просто певні мішки з грошима, які бігають просто по вулицях. Насправді, в будь-якому завжди можна знайти в інтернеті певні програми, на яких можна написати певний проєкт, запропонувати певне бачення цього, і відповідно до тих правил, які вам представляють, вам можуть виділити певні гроші на дуже конкретні речі, і за ті конкретні речі треба дуже конкретно відзвітувати відносно того, на що були витрачені ті чи інші кошти. Тобто, насправді, це є, як працює будь-яка державна установа, коли вони мають певний бюджет, в якому все передбачено. Оце, наприклад, на заробітну плату, це на канцтовари, це на відрядження і так далі. І спробуй, наприклад, використати гроші з іншої статті, внаслідок цього відбуваються відповідні покарання. І іноді навіть у нас є приклади в Україні, коли певні організації опиняються навіть в судах, і оскільки вони не виконали ті чи інші вимоги. Більш того, наприклад, Європейський Союз змушує дуже часто, коли організації взяли певні гроші на здійснення певного проєкту, але не досягли того результату, який вони декларували, що вони повертають ці гроші назад. Тобто це абсолютно нормально, бо ці гроші, більшість є приватні гроші певних людей в цих програмах, а є гроші платників податків сусідніх країн, наприклад, як країн Європейського Союзу. Угу. І вони вимагають у свого уряду такої ж звітності, як витрачаються їх гроші. Тобто вони мають бачити конкретний результат щодо будь-якої дії. Але ми робимо не тільки певні проекти, не тільки на грантові гроші. Дуже часто ми робимо або на волонтерських засадах, або іноді навіть гроші, зароблені на основній роботі, вкладаємо в певні проекти. Тобто це також відбувається. Питання в тому, що це можна робити лише в тому випадку, коли ти абсолютно впевнений, що це треба робити. І ти в даному випадку виконуєш свій громадянський обов'язок, який намагається змінити щось в цьому житті. І це надзвичайно важливо для будь-якої людини, щоб людина була впевнена в тому, що коли він щось робить, що це змінить на краще суспільство. Або на рівні конкретного населеного пункту, іноді може і на рівні країни. Угу. Скажіть, будь ласка, давайте таке глобальне питання. От освіта. Взяти освіту з радянських часів і освіту сьогодні. У вас має бути особиста точка зору. Сюди можна включити також реформи, які сьогодні відбуваються в Україні, освітні реформи. В загальному порівняти освіту за радянських часів і сьогодні. Ваша точка зору? Безумовно, зміни різні. Є зміни позитивні, є зміни негативні. Зміни позитивні полягають в тому, що освіта стала більш відкритою, і представники України, молоді люди, мають можливість отримати знання, які вироблені не тільки в нашій країні, вироблені за кордоном, отримати мовою відповідної країни. Більш того, є певні моменти, коли хороші студенти відповідно до деяких програм можуть
можуть поїхати на рік, на два в іншу країну, продовжувати навчатися тій же самій спеціальності, але за іншими технологіями, за іншими програмами, і повернутися назад з цими знаннями і продовжити тут навчання або там завершити це навчання. З іншого боку, на жаль, завдяки тому, що велика кількість студентів навчається на платній основі, дуже зменшилися вимоги щодо цих студентів. І іноді людина, яка отримує диплом про вищу освіту, насправді вона не заслуговує на такий диплом. І не дай Боже, якщо ця людина після цього з цим дипломом піде працювати за спеціальністю. Особливо, якщо це медик, наприклад, так? Ті люди, які будуть нас лікувати з вами через якийсь там час. Медик, ми просто одразу відчуваємо, що людина може померти, або людині стає погано. Але навіть якщо людину виховує не зовсім освічена людина, або якщо вами керує не зовсім освічена людина, яка просто має диплом, але не має ні знань, ні культури, то ми це також відчуваємо. Просто, можливо, не так гостро і не так просто ми можемо це пояснити, наскільки це небезпечно. Але насправді, на мій погляд, навіть якщо навчання відбувається великою мірою на платній основі, все рівно мають бути жорсткі критерії оцінки цих людей. І якщо люди не справляються зі своїми обов'язками як студентам, то, безумовно, їх треба виганяти з цих вищих навчальних закладів. Я думаю, що основна така, і велика, ви тільки сказали, що таку річ, що людина виїжджає за кордон, там вчиться, наша молодь потім повертається назад. От не всі, далеко не всі повертаються. Ті, хто виїхав вчити за кордон, вони переважно намагаються залишитись там. В цьому, мені здається, що ми втрачаємо тих людей, втрачаємо той розум, який би міг працювати на користь нашої держави, на розвиток різних інституцій нашої держави. В цьому, мені здається, така велика проблема. І ви спостерігаєте ж таке, в принципі. На жаль, ми втрачаємо і молодих людей, які не навчаються за кордоном, які просто одразу виїжджають туди. Тобто, по великому рахунку, це інша ситуація, це є проблема економічна проблема в самій нашій державі. І я думаю, що один з моментів – це ми маємо змінити правила гри в економіці, щоб людина з відповідним рівнем, фаховим рівнем могла отримати гідну зарплату, щоб вона могла якимось чином свої знання застосувати тут, в себе вдома. І в такому випадку, безумовно, багато людей повернеться, багато людей просто не будуть виїжджати. До речі, я колись працював начальником міграційної служби області, і я помітив, що найменше виїжджають за кордон люди, які мають вчений ступінь. Це найменша кількість показник по трудовій міграції або по міграції на постійне місце проживання за кордон. Тобто, такий невеличкий підсумок. Освітні реформи треба починати зверху, законодавчо, працювати над цим. І, як кажуть, вчення світло, і вчити сьогодні потрібно всім, в тому числі і нашим політикам, не тільки на чужих, а і, думаю, що і на власних помилках, і президентам також треба вчитись. Сьогодні, друзі, ми говорили про освіту для дорослих з нашим постійним гостем, кандидатом історичних наук, доцентом Сергієм Михайловичем Гакманом. Сергій Михайлович, дуже вдячний вам за бесіду. І я думаю, що ми не один раз ще вас запросимо в гості. Це була програма «Ластівчине гніздо». Я, Богдан Ластівка, прощаюсь з вами. На все добре і нехай вам щастить.